А в мене раз на весіллі підійшов чувак і каже: ну слухай, от чесно, ти мені нагадуєш Дзідзю, але я не можу тебе назвати Дзідзю, бо в тебе маленька борода, тому я буду тебе називати Дзідзик. Дзідзик, нормально? Якби мене так викликав. До речі, про бороду. То правда, що тебе на початках борода була не твоя? Ні, була клеєна борода, я ті бороди купляв в Польщі, в Німеччині, потім в Києві, я всі клеї знав. А чи не в Україні? А потім здарачки. Ви собі не уявляєте, в мене ж не було гримера, як всіх це було. У мене була така коробка, ну таке пластмасове, щоб шубу возити, знаєте, кудись з холодильника в холодильник перевозити. Салат, шуба, знаєш, під шубою. Ну, судок такий, лоток. Лоток, вот у слово. А є така передача, лоток, забава. І то, чуєш, і то треба було після концерту чистити. А я так такий відкриваю потім. Єба! І на рибу, блядь. Одним словом, плюнув в один момент. Але я ж не знав, що в мене така виросте. Я ніколи такої бороди не мав. Так, вона виросла сама точно така сама, така як була. Така сама, наша купля в Німеччину їздив і так далі. Ні, це коли, знаєш, з'явилися оці надпи, купимо волосся дорого, то вже... Але в мене ще є, знаєте, скільки? Десь 200, бо я все викупляв, які були ще 200, які можна наклеїти. Зараз десь в Німеччині ходять люди без бороди такі, сука. Шайзе! А маєш вдома якісь екземпляри борід? Маю в Києві, в студії, в офісі. Будеш їх колись потім розігрувати? Чи вони вдома як прикрашають стіну, як коврик? То ми можемо колись щось придумати з того всього. Ну, а які сексуальні фантазії в тебе, блядь, ну, з бородами дідя? Просто, а з якого волосся борода була? Тоді... Зі штучного. Ага, добре. Ну, тоді все. Тоді фантазій нема. Та що нема? Сьогодні я буду тебе трахати в бороді з Арени Львів. Я тебе люблю. Ти такого сказав? Ну, він на тебе дивився. Про бороду Арену Львів.